Політичним тиском через боротьбу з корупцією вважають вручення підозри своїй працівниці у Міністерстві охорони здоров'я. Йдеться про директорку Державного експертного центру Тетяну Думенко. Силовики підозрюють її у службовій недбалості, яка завдала збитків державі на майже 1,5 мільйона гривень. У МОЗ наголошують, дії керівництва центру вважають правильними. Додають, якби не вони, то бюджет зазнав би значно більших втрат. Вулиця Ушинського, Київ. У цій будівлі Державний експертний центр МОЗ орендував приміщення на 500 квадратів. Ми платили 50 гривень за квадратний метр, і ця ціна була сформована до мого директорства. Нам запропонували 160 з передоплатою 11 місяців або 180 з передоплатою 6 місяців. Зовнішня реклама містила іншу інформацію для потенційних орендаторів. Сума виставлялася орендодавцю 95 гривень, 95 і чинна 150, різниця в 60%. Завищену ціну за оренду експертний центр платив з 2013 року, кажуть у МОЗ. Додають, власник приміщення намагався ще підвищити плату. На такі умови не пішли, переїхали в інше приміщення. Тепер уже у власне. Орендодавці пішли до суду і виграли його. Оперативники спецслужби задокументували, що один з керівників держпідприємства у порушення умов договору оренди з бізнес-структурою розірвав його в односторонньому порядку. Комерсанти звернулись до суду, всі рішення якого посадовці Державного експертного центру ігнорували. У результаті суд наклав штрафні санкції на держпідприємство. Підозру силовики оголосили директорці експертного центру Тетяні Думенко. У Міністерстві охорони здоров'я справу називають сфабрикованою. Заявляють про тиск через боротьбу з корупцією. Тетяна Думенко запровадила спрощену процедуру реєстрації препаратів, ліків, які вже зареєстровані у західних країнах, в Європі, в Сполучених Штатах і в Канаді. І більше 109 лікарських засобів вже були зареєстровані спрощеною процедурою. Вже не наживалися корупційними схемами на реєстрацію тих ліків. Тетяні Думенко закидають службову недбалість на майже 1,5 мільйона гривень, поточнили в Державному бюро розслідувань. Якщо експертний центр орендує приміщення, після цього залишає це приміщення і не розриває договір, чи немає запитань до експертного центру? Так, звичайно, що є. Кримінальне провадження, обвинувальний акт буде скеровано до суду, і суд поставить крапку у цьому кримінальному провадженні. У четвер Печерський районний суд Києва розгляне клопотання про відсторонення Тетяни Думенко від посади. Сергій Барбу, Мирослав Солонар, Сергій Клименко, 5 канал.